Сезон полювання на хабарників триває. Силовики продовжують, так би мовити, законний відстріл чергових нечистих на руку. Цього разу під прицілом опинилися високопосадовці, державні службовці. Серед них є й сільський голова. А почну, я, мабуть, із найскладнішого, бо ж затримати цього пана було напрочуд складно. Знайомтесь, цей перевертень держслужбовець. В день він інспектор, тільки вдумайтесь Укртрансбезпеки в Луганській області та вночі чоловік безпекою транспортних шляхів Луганщини вже не пере. Мається за гроші. Інспектор закривав очі на порушення водіїв. Та що мене найбільше приголомшило, так це те, що в той час, коли кордони нашої держави мужньо захищають українські бійці, цей персонаж цинічно без докорів сумління міг пропустити в район проведення антитерористичної операції. Будь-кого головне, щоб той заплатив, потрапив до рук працівників СБУ держслужбовець, коли вимагав гроші від одного підприємця власника маршрутних таксі за їх безперешкодне. Проїзд Луганщиною інспектор Укртрансбезпеки забажав 10 тисяч гривень. Як стало відомо соловикам згодом, вже не вперше підозрюваний у хабарництві, вимагав гроші в цього бізнесмена. Не секрет в Україні є установи, де хитреньки мріють працювати, куди хабарників тягне, мов, магнітом. Серед лідерів цих установ, мабуть, все, що пов'язане з транспортом, у тому числі і Державна служба України з безпеки та. Транспорті, і звісно, куди без укрзалізниці, думаю, якби зібрати всі хабарі, які проходили, а може й в цю секунду теж проходять через руки працівників Укрзалізниці, за ці гроші можна було б придбати не одну сотню новеньких швидкісних поїздів. А залізничні колії вже давно б відповідали європейським стандартам. Та на таку розкіш нам з вами не варто чекати, поки є такі чиновники, як в Одеській області. Посадовця одеської дистанції електропостачання. Ня Укрзалізниці правоохоронців піймали на хабарі 10,5 тисяч іноземної валюти. Буквально за руку впіймали чоловіка правоохоронці. Про схему та мотиви злочину сухою мовою правоохоронців повідомляє прес-служба прокуратури Одеської області на своєму офіційному сайті. Посадовець вимагав та одержав 10,5 тисяч доларів США від представника підприємства за підписання до звільної документації на підключення додаткового трансформатора для постачання електроенергії на об'єкт за фактом злочину. Відкрито кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. А я у свою чергу сподіваюся, що в Укрзалізниці скоро не лишиться жодного нечесного працівника. Не лише за великою здобичу ганяються правоохоронці, неправомірна вигода і в кілька тисяч гривень теж хабар. Часто саме з таких сум і починають прикипати до брудних грошей посадовці. А як відомо, поганих звичок треба позбуватися у Полтавській області. Можу сказати, силовики просто врятували від такої згубної звички працівника виконавчої служби. Чоловік, виконуючи обов'язки начальника одного з районних відділів Державної виконавчої служби головного територіального. Управління юстиції у Полтавській області посада доволі відповідальна, та я вам скажу простіше: чоловік міг вплинути на те, щоб закрити провадження щодо арешту автомобілів. Саме з такою пропозицією він і звернувся до місцевого жителя. Мовляв, можу віддати арештовану машину, однак, за винагороду. Попросив вже вам вирішувати, чи багато чи мало 6 з половиною тисяч гривень. Та коли власник автівки передавав гроші, силовики вже про все знали. Тож і Затримали посадовця зненацька слідство. Поки триває, проте можу припустити, сума хабара не вплине на жорстокість міри покарання, як і решта підозрюваних у хабарництві. Він буде відповідати перед законом по повній. Замість 15 тисяч гривень кайданки на руки одягли, і на сільського голову у Волинській області. Чоловіку, вочевидь, начхати на бурштинові війни. На золотих камінні він вирішив підзаробити. Сільський голова вимагав готівку за передачу у довгострокову оренду 30 гектарів землі. І все б нічого та земля сільськогосподарського призначення до того ж у місцях покладів бурштину. Чоловік ймовірно знав, землю в оренду беруть не під забудову і не для. Саду 30 гектарів будуть перекопувати шукачі бурштину. Однак угоду перервали працівники СБУ. Спецслужбовці затримали здирника у власному будинку. Ще одна, хоча й маленька, втім, перемога 30 гектарів ґрунтів. Вдалося вберегти від повного виснаження.